Поки росіяни руйнують наші міста та інфраструктуру, ми вже відновлюємося. Це буде наймасштабніша відбудова з часів Другої світової, і залучити до неї планують багатьох іноземних інвесторів. І докладніше про готовність бізнесу до співпраці поговоримо із Юлією Свириденко, першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки України. Вона зараз, я вже бачу, перебуває з нами на зв'язку, а сама перебуває у Парижі на французько-українському економічному форумі. Вітаю вас, пані Юлія. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Отже, поясніть нам, чому саме Париж і що відбуватиметься на форумі? На форумі буде йти мова про відновлення, про rapid recovery, про post-war recovery, да, про відновлення і про необхідність допомагати Україні під час активної фази війни. Вже сьогодні буде йдеться з акцентом саме на енергетичну складову, тому що нам потрібні дизель-генератори, нам потрібні трансформатори, нам потрібно шукати можливості, як зменшувати споживання електричної енергії, правильно балансувати систему. Все це буде обговорюватися з французьким бізнесом, який буде активно долучатися. І також, що стосується того, як ми будемо розбудовувати країну після війни, ми теж обговорюємо залученням французьких компаній. Саме сьогодні ранок розпочався з великої зустрічі з французьким бізнесом, з якими ми розмовляли на предмет того, які інструменти ми, як уряд, можемо забезпечити вже сьогодні для того, щоб французький бізнес, не очікуючи нашої перемоги, яку ми неодмінно здобудемо дуже скоро, вже сьогодні заходив і розбудовував Україну, бо є цікавість. Дуже багато було представників французького бізнесу, і ми дуже багато питань щодо того, які логістичні проекти, які транспортні проекти, які проекти в сфері аграрної політики, в аграрної сфери, де вони можуть себе побачити, де вони як можуть в цьому приймати участь. І ми розказали про ті механізми, які вже є сьогодні, і хочемо також продовжити той діалог з французькою стороною з приводу того діалогу, який ми вже маємо із Штатами, із Великобританією. Думаю, що нещодавно були про те, щоб нам експортно-кредитні агентства цих країн допомагали страхувати військові ризики для компаній, да, наприклад, з Франції, для того, щоб їх, як ми кажемо, encourage, да, ми їх стимулювати заходити в Україну і розбудовувати країну. А чому все ж таки Париж? Чому Франція? Це була... Ви знаєте, тут, напевно, все-таки питання лежить в площині того, що президент Макрон виявив бажання проявити лідерство в питаннях цієї ранньої розбудови, раннього відновлення України. І я знаю, що він дуже активно зараз долучився до питань вирішення енергетичних проблем в країні. І є ряд компаній, які вже сьогодні кажуть про те, що вони будуть поставляти дизель-генератори, трансформатори, і будуть якраз завтра велика розмова з приводу того, як зробити так, щоб ця конференція вона мала практичні наслідки, як так, щоб зробити, щоб робити через кожні 2-3 тижні фідбек з цієї конференції і розуміти, чи отримає Україна ту необхідну допомогу в першу чергу в сфері енергетичній, тому що ви бачите, що всі останні удари ворога були направлені на енергетичну сферу і на те, щоб розбити нашу енергетичну інфраструктуру. І саме в цьому проявляється лідерство Франції. Вони б хотіли, я так розумію, мати лідерство в цьому ранньому відновлення України з акцентом на енергетику. Ми раді будь-якій допомозі з боку міжнародних партнерів, будь-то енергетика або сільське господарство, інновації. Ми хочемо, щоб Україна працювала, і ми кажемо, що війна – це не є, кажемо, банні інвестиції, це важкий складний період, але ми його пройдемо, і нам дуже важлива підтримка партнерів. Тому, власне, це завтра буде обговорюватися на конференції з залученням дуже широкого кола французького бізнесу.
Генератори. Я б хотіла зосередитися на генераторах. А вони, якщо передаватимуть, от наші партнери, вони передають це, цільова передача йде, тобто конкретно там малому бізнесу, середньому бізнесу, коли ми отримуємо їх, як от, яким чином ми наших підприємців можемо підтримати, щоб вони не за власні кошти то купували? Чи ви передбачаєте такий механізм, от такої допомоги держави, союзників конкретним підприємцям? Значить, я скажу так, що у нас зрозуміло, що є канал по суті там гуманітарної допомоги, яка надається міжнародними партнерами, тих же дизайн-генераторів, трансформаторів, все, що необхідно для того, щоб мати альтернативне джерело живлення. Ми їх спрямовуємо в першу чергу, якщо це передається по гуманітарній сфері, по офіційним каналам, передається звичайно в систему державного управління, мається на увазі. Школи, лікарні, ті ж самі пункти незламності. Ми маємо бути впевнені, що їх достатня кількість, і вони в першу чергу вони забезпечені всім необхідним. Якщо ми кажемо про бізнес, то в основному, звичайно, бізнес, не очікуючи додаткових програм, вони виявили бажання купувати ці генератори для того, щоб мати можливість продовжувати функціонувати. І ми, як уряд, ми прибрали ввізне мито, ми прибрали ПДВ для того, щоб, по-перше, було простіше возити процедурно, по-друге, надати можливість менше сплачувати, звичайно, за такі дизель-генератори, розуміючи всю навантаженість на український бізнес сьогодні, розуміючи, яку важливу функцію сьогодні бізнес виконує, працюючи на нашому економічному фронті. І я хочу сказати, що з моменту, коли уряд прийняв це рішення про те, щоб прибрати ПДВ, прибрати ввізне мито, вже український бізнес сьогодні завіз порядка 140 тисяч дизель-генераторів. Я вже не кажу про інше обладнання, необхідне для проходження не найпростішого опалювального сезону. Форум, наскільки я бачила, стартує завтра, так? Але ви вже комунікували з представниками французького бізнесу. Куди саме вони готові вже? І взагалі, як вони налаштовані? З осторогою, тому що є безумовні ризики, країна у стані війни. На що вони націлені? Що в Україні їх приваблює вже от те, що вони вам озвучили? Я хочу сказати, що тут можна сказати і про французький бізнес, зокрема, і про міжнародний бізнес в цілому. Ми 2 місяці тому започаткували таку платформу Advantage Ukraine, де іноземні компанії або іноземні інвестори можуть зайти на цю платформу, подивитися, які проекти інвестиційні ми пропонуємо до реалізації, залишити свою заявку, і ми далі опрацюємо цю заявку нашим проектним офісом. І цікаво, що за 2 місяці от на цю платформу Advantage Ukraine прийшло у нас 500 заявок, які є оформлені, які є виявлені з числа 20 тисяч було у нас людей, які просто заходили подивитися, а от 500 – це у нас чітко у нас є розуміння, яка це країна, що це за інвестор і яку сферу інвестування вони хочуть заходити. І я хочу сказати, що більшість заявок, якщо так от проаналізувати це, інновації – це IT, це сільське господарство, це, звичайно, логістика і мілітарітек. Ми розуміємо, що там, де Україна мала переваги і до початку війни на глобальному ринку, там насправді туди свої стремління спрямовують інвестори сьогодні. Французький бізнес, ми сьогодні зранку з ним зустрічалися, привів нас основні заходи завтра, але ми зустрічалися з бізнесом для того, щоб на такому робочому практичному рівні зрозуміти по їх готовності конкретно в французького бізнесу заходити. І ми почули, що їх цікавить теж. Вони всі хочуть приймати, більшість із них у відновленні. Їх цікавлять проекти, пов'язані з водопостачанням, водовідведенням, проекти, пов'язані з енергоефективністю, проекти, пов'язані з логістичною інфраструктурою. Звичайно, що питання, які вони піднімають, це питання фінансування і питання страхування військових ризиків. По фінансуванню ми працюємо з інституціями локальними, тими ж французькими, задля того, щоб вони свій же бізнес могли фінансувати
І працюємо з страховими, з експортно-кредитними агенціями, у портфелі яких є така послуга, як страхування експортних операцій. Ми їх просимо розширити ще й на страхування інвестиційної діяльності. І мені здається, що коли у нас буде така створена екосистема, тоді міжнародний бізнес і піде. З одного боку, у нас є перелік проєктів і розуміння пріоритизації з нашого боку, а з їх боку є і фінансування, є компанії, які готові заходити, і нам важливо це все знайти, можливість як страхувати, щоб вже не очікуючи закінчення війни, сприяти залученню інвестицій. Пані Юлія, я вам бажаю вдачі на переговорах, знаєте, щоб успіхи були на користь Україні. Це була Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України. Дякую вам.